Однієї холодної ночі багатий чоловік зустрів старого бідняка і запитав його: «Хіба тобі не холодно на вулиці, без теплого одягу?» Бідняк сказав: «У мене просто немає що одягти, але нічого, я звик. Все добре». Тоді багатий чоловік сказав: «Почекай мене, я зайду додому і винесу тобі тепле пальто». Бідний старець дуже зрадів і сказав: «Я буду чекати вас, буду чекати». Чоловік зайшов додому, зайнявся своїми справами і забув за бідолагу. Вранці він згадав цього убогого старця і пішов шукати його на вулицю, але знайшов його мертвим від холоду. Але в руках у старця була записка: «Коли у мене не було теплого одягу, у мене була сила боротися з холодом, тому я до нього звик. Але коли ти пообіцяв мені допомогти і принести пальто, я прив'язався до твоєї обіцянки, і ця надія відняла в мене сили до супротиву». Мораль: краще нічого не обіцяйте, якщо не можете стримати своє слово. Це може нічого не значити для вас, але це може значити все для когось іншого.